Мої вітання, ви дивитесь АТВ, в студії Ольга Галицька, команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві. Підсумок тижня. Ну, дуже ж хочеться, шановні глядачі, привітати вас з приходом справжньої весни. Проте, на жаль, не сьогодні. І знову зима. Затори у снігових заметах стали основною темою обласної апаратної наради на початку тижня. Апаратну нараду розпочинають із актуального. Наслідків негоди, що не відступає останні кілька днів. Через сильні пориви вітру, сніг та хуртовини було знеструмлено десятки населених пунктів області. А на дорогах снігові замети зупинили рух транспорту. У нас в Лебединському районі було знеструмлено 6 населених пунктів. Трансформаторних підстанцій було знеструмлено в Конотопському районі 10. Та 29 в Ахтирському районі. Та техніка, яка опинилась в заторах на дорогах, була негайно висвобожена. Тільки підрозділами ДСНС близько 12 одиниць техніки було витягнути ці карети швидкої допомоги, а також спільними зусиллями облавтодору, комунальними закладами було 18 одиниць техніки також вивільнена з снігових заторів. На щастя, на кінець тижня потеплішало. Це можна сказати не лише про погоду. Сумський виконком проголосував за підвищення тарифу на вивіз сміття. Щоправда, не для всіх підприємств. Як у дитячому віршику про сороку. Цьому дала, а цьому не дала. На годиннику 10:20, а у залі лише 8 членів виконкому. Деякі з них пропонують вдруге перенести засідання, але кворум таки збирається. У маленьке приміщення потрапляють не всі охочі. Багатьом доводиться чекати за дверима. Звернулися листом виконавчий комітет сільської міської ради за підписом Богданова Андрія Володимировича про виділення малого залу 20 березня 2018 року 10 годин. Як директор цю залу підготував? Туди не з'явилися ні виконавчий комітет, члени, ні громади. Я маю запитання до членів виконавчого комітету. Скажіть, будь ласка, чому ви відокремлюєте від громади? Перший раз ви відмовились від зали, другий раз. Чому ви хочете чути громаду міста Суми? У вас там холодно дуже. А тут тепло, там так само, як і тут, нормальний температурний режим. Валерій Іванович, ви працівник обласної ради, ідіть там мітингуйте. Валерій Іванович, що ви мітингуєте? Ми визначились тут і проводимо тут. Все, дякую. Крізь натовп до трибуни проштовхуються доповідачі. Про роботу зі зверненнями громадян звітує директор міського департаменту комунікацій. За її словами, у минулому році кількість звернень скоротилася на 13%. Більшість питань, які цікавили сумчан, традиційно пов'язані з житлово-комунальним господарством. 2432 питання – це більше 55%. З них ремонт житлового фонду складають 730 питань. Щось у нас не стиковочка, у мене 730. Ремонт житлового фонду – 730 питань. Ремонт ліфтів – 365 питань. 387, у нас трошки не фіцистить. 365 у мене. Благоустрій прибудинкової території – 146. Не просто зосередитись і директору департаменту фінансів. Розповідає про зміни до міського бюджету, які мають бути винесені на наступну сесію. Аби присутні зрозуміли важливість питання, основні тези повторить член виконкому Віктор Волонтерець. В минулому році вільний залишок і залишки, які в нас залишались, була сума більше 300 мільйонів. До сьогодні цей вільний залишок виражається трішки більше 100 мільйонів. Тому дійсно сума по забезпеченню всіх наших структурних підрозділів обґрунтована. Тому я думаю, треба вносити пропозиції міській раді і нехай депутати розглядають дане рішення. Члени виконкому голосують «за». Потім одноголосно підтримують підвищення тарифу на послуги ЖЕКу «Техкомсервіс». У середньому ціна одного квадратного метру зростає на 1 гривню. Підвищення вимагають і працівники підприємства «Сервіс-ресурс», які приходили з цим питанням на апаратну нараду. Люди незадоволені своєю зарплатою, а зрости вона може, коли збільшиться тариф на вивезення сміття. Прийняли рішення тимчасово не затверджувати новий тариф для економічного обґрунтування, а лише провести його коригування за наступними складовими. Витрати заплати праці, внески на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, витрати на паливо. Це той мінімум, завдяки якому то сервіс-ресурс матиме змогу тимчасово продовжувати якісно та безперебійно надавати послугу за вивезення твердих побутових відходів.
цим категорично не погоджуються присутні на засіданні представники громадськості, а також голова громадської ради при виконавчому комітеті. Говорять, ціна, яку просить встановити підприємство, завищена, а наданий звіт по роботі не відповідає дійсності. Звертаюся до членів виконавчого комітету. Ви бачите, кількість сміття, яке прийнято на полігоні, одна. Кількість сміття, яке показали в розрахунках, що вони вивезли, зовсім інша. Зовсім інша. І я ж наголошую, що кількість контейнерів не відповідає. Є мертві контейнери, які не присутствують в наличі, а є в розрахунках. Це завищений тариф. І кількість сміття теж завищена. Позиція першого заступника мера полягає у тому, що тариф коригувати треба. Можна сказати зараз, що хочеш. Заробітну плату. Але ми зараз розглядаємо коригування. Коли будемо розглядати новий тариф, має також пропозиція. Обов'язково врегулювати ці всі питання. Обов'язково. І вплоть до того, щоб прийняти додаткову угоду до договору за масонами сервіс-ресурсом, підписати цю додаткову угоду по наданню додаткових послуг і в тому числі в цих зауваженням. Моя така пропозиція. Зараз ми, я кажу, що ми відпрацьовуємо, ну, ситуація така в державі, да, коли змінюється багато фінансових складових до тарифів. Після тривалої дискусії питання виноситься на голосування. Виконком за коригування тарифу. В середньому по 14 гривень замість 11 споживачі платитимуть до 1 червня. Що стосується аналогічного прохання компанії «Амусон», то його члени виконкому розглядати не стали. Виключили з порядку денного. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТІВІ. Виконком без мера, а той досі хворіє. Тому Зарічний районний суд вкотре відклав розгляд справи про правопорушення Олександра Лисенка, пов'язане з корупцією, оскільки міський голова перебуває на стаціонарному лікуванні. 22 лютого 2017 року Олександр Лисенко не заявив про конфлікт інтересів та взяв участь у голосуванні міської ради за підвищення премій і поліпшив своє матеріальне становище, впевнені в Департаменті захисту економіки Нацполіції. Відповідні протоколи направили до Зарічного суду ще в січні, однак рішення досі немає. Спершу розгляд справи відкладали через неможливість захисників вивчити матеріали, тепер через хворобу міського голови. У зв'язку з тим, що фактично є певні складності в лікуванні, то лікування буде продовжено, як мені повідомили, ще на тиждень. А яким чином далі буде відбуватись, ніхто не може сказати. Тобто, в будь-якому випадку, ще на сьогоднішній день і протягом цього тижня Лисенка повинен перебувати на стаціонарному. Протягом цього тижня мається на увазі. Лікується міський голова з 27 лютого. Захисник просить суд не вказувати діагноз, адже це лікарська таємниця. Прокурор подає клопотання. Суд врахувати вимоги частини 4 статті 277 Кодексу України про адміністративні правопорушення, якому зазначено, що строк розгляду адміністративних справ про адміністративні правопорушення, пов'язані з корупцією, зупиняється судом у разі, якщо особа, відносно якої згадано протокол про адміністративне корупційне правопорушення, перебуває на лікарняному. Якщо суд не винесе рішення стосовно адміністративного правопорушення протягом 3 місяців, справу закриють. Захисник міського голови наполягає не зупиняти срок розгляду на час хвороби. Прокурор орієнтує суд на таку позицію, щоб суд приймав якісь рішення фактично поза межами строків розгляду даного адміністративного провадження. На мою думку, 15-денний строк розгляду даного адміністративного провадження давним-давно завершився. І зупиняти те, що завершилось, неможливо. Фактично, я вважаю, що необхідно розглядати дану справу за вимогами відповідно Кодексу про адміністративне правопорушення без будь-яких зупинень або там продовжень строків і таке інше. Вважаю, що дане клопотання виходить за межі фактично повноважень прокурора в судовому засіданні. Порадившись на місці, суд постановляє. Строки розгляду адміністративної справи зупинити в зв'язку з неможливістю з'явитися Лисенка в зв'язку з перебуванням його на лікуванні. Строк зупинити до 26 березня. Судове засідання відкласти на 27 березня на 15 годину. Втім, у визначений день захисник мера задіяний у іншому процесі, тож розгляд справи призначають на 26 березня. Нагадаємо, кілька днів тому Зарічний суд визнав винним в аналогічному правопорушенні Андрія Баранова, секретаря Сумської міської ради, який також голосував за підвищення премії самому собі. Тетяна Остіпан, Володимир Спасьонов, АТІВІ.
На лікарняному з 27 лютого. Олександре Миколайовичу, ми вже й забули, як ви виглядаєте. Повертайтеся, бо коли кота миші не чують, то й собі безпечно гарцюють. Я особисто і канал АТВ бажаємо вам найскорішого одужання. Асоціація з Європейським Союзом. І що далі? У польському Жешеві відбувся 11-й форум «Європа-Україна» за участі делегації від Сумщини. Навіщо нам європейський вектор розвитку, з'ясовувала Тетяна Полозова. Із Слобожанщини на захід Сумщина наполегливо прокладає власну дорогу до міжнародної співпраці. У вересні 2017-го сумчани побували у польському Давосі на 27-му міжнародному економічному форумі в Криниці. Наступний за важливістю – форум «Європа-Україна» у Жешові. Тут є можливість зустрітися із тими людьми, хто робить політику в Європі, робить економіку в Європі і сприяє розвитку України, в тому числі, оскільки сам форум називається «Україна-Європа». Не так багато регіонів представлені України, а Суми місто вже традиційно, можна сказати, декілька років їздить на цей форум, тому що ми розуміємо, що крапля камінь точить. Ми маємо їздити для того, аби приймати той досвід, який є. Форум вже традиційно проходить у виставковому конгрес-центрі J2A Arena. Це територія міжнародного аеропорту Жешов-Ясьонка, який є центром Підкарпатського науково-технологічного парку «Аерополіс». Умови для інвесторів, створені на цій території, допомогли Жешову, який у самій Польщі свого часу називали депресивним містом, здійснити економічний, технологічний і інфраструктурний прорив. За 12 років завдяки притоку інвестицій місто зросло удвічі – і територіально, і за кількістю населення. Коли я сюди вперше приїжджав, Ясьонку тільки відкрили, був один рейс на Лондон, і літали польські заробітчани. Зараз я подивився на Німеччину, на Францію, на туристичні Британія, тобто повноцінний аеропорт в місті на 200 тисяч. Яке з українських міст має таке міжнародне літовище? У самій Польщі визнають, стрімкий розвиток колись бідної постсоціалістичної країни став можливим завдяки власним реформам і величезним інвестиціям з Євросоюзу. Україна дійсно має проводити реформи не задля того, щоб сподобатися Європейському Союзі, але тому, щоб покращити своє життя, щоб створити підставу для модернізування економіки. Треба створити такі умови, щоб українська продукція могла конкурувати і не тільки дешевою робочою силою, але технологіями, інноваційністю, якістю. Українські руки зміцнюють добробут і розвиток Польщі. Очільник Української спілки промисловців і підприємців Анатолій Кінах говорить, прикро, що наша держава міцно закріпила у Європі статус експортера дешевої робочої сили. Але миритись із цим неприпустимо. Україні необхідно негайно робити висновки, бо не маючи стратегії, на жаль, в нашій державі її немає. На фоні того протистояння, яке відбувається в гілках влади, в політикумі, Україна втрачає свої шанси. Активний обмін думками йде під час дискусійних панелей. Партнерів по співпраці учасники знаходять на території конгрес-центру, де розташовані експозиції учасників Сходнього ярмарку. Перебуваючи на цьому форумі, який проходить у місті Жешов, який вважається найбільш швидко розвивається на території Польщі, і ми сьогодні побачили результати цього, і тому хотілося б, щоб все-таки ці всі процеси перенеслися на нашу територію, щоб ми отримали той же результат, який сьогодні є на території Польщі. На форумі представлений і суто український проєкт «Схід і Захід України разом». Сьогодні Тернопільщина, яку представляє сьогодні Тарас Демкура від Міжнародної торгової палати, і Сумщина, яку я сьогодні представляю, Демура Володимир, ми рахуємося, що ми разом робимо ті справи, які просувають Україну на світових ринках. Тому ми бачимо, що сьогодні виставка і презентації фірм краще, ніж були у прошлі роки. Польща досить активно розвивається на цих ринках, і присутність наша, українська, на цих ринках – це актуально для Сумщини. Вже наступного дня сумська делегація має годинну зустріч із очільником бюро обслуговування інвесторів уряду Жешова. Надіємося, що наш приїзд до Жешова увінчається в кінці дружніми стосунками, і я думаю, що і Жешов, і Суми будуть мати обоюдну вигоду від цього. На першому етапі сторони обмінялись презентаційними матеріалами і домовились у найближчий місяць надіслати перелік напрямів, де економічне і культурне партнерство може мати для Сум і Жешова найбільше перспектив.
Тетяна Полозова, Сергій Митенко, АТВ. Пам'ятаєте, на початку 90-х в Польщі побував чи не кожен третій. Вивозили туди все – від цвяхів до побутової техніки. Не пройшло і 25 років, як знову їдемо торгувати. Тільки з єдиним «але». Але їдемо, на жаль, продавати себе. Історія традиції у новому форматі. У Сумському державному ліцеї-інтернаті з посиленою військово-фізичною підготовкою кадетський корпус імені Харитоненка цьогоріч відзначають 10-річчя. Після того, як у 2007 році в Сумах закрили Сумське вище артилерійське командне училище, перед офіцерами постало завдання врятувати хоча б сам комплекс, що для Сум є архітектурною і історичною спадщиною. Спасти його треба було. Я пам'ятаю, 10 років назад ми зробили комунальний заклад, називається ліцей. Спасибо, що є ліцей, спасибо цьому колективу, цим офіцерам настоящим, які сьогодні виховують молодь захисників настоящих воєнних. Дай Бог, я хочу поздоровити їх сьогодні з великим святом. Численним гостям, запрошеним на 10-ту річницю створення державного ліцею-інтернату, показують кожен куточок у кадетському корпусі. Як кадети живуть, у яких умовах навчаються, як зміцнюють фізичний гард і опановують військову майстерність. Влучити у мішень чи за кілька секунд вправно розібрати автомат – для них вже буденна справа. Мій дядя тут учився, і по спорту теж тут говорили, дуже добре тренують, і я захотів сюди поступити. В дальнішому хочу поступити в Національну гвардію України. Я вже на 4-му курсі, почався з 2014 року, звісно, задоволений навчанням, дуже гарна база, посилена військово-фізична підготовка, в першу чергу, ну і інші предмети також тут на належному рівні. З особливими почуттями хвилювання знову в стінах кадетського корпусу батьки кадетів найпершого випуску. Мій син закінчував цей заклад в першому випуску. Я був председатель батьківського комітету. Дуже важко було все, тому що все починалося тільки. Треба було і ремонтувати, і працювати над тим, яка буде форма у кадетів, щоб вона передалася наступним поколінням, і дуже вони були красиві і, будемо казати, пізнаваємі серед інших кадетських корпусів. Дуже приємно, що на сьогоднішній день все збереглося, розвивається, держава підтримує наш заклад кадетський. Дякуємо обласним депутатам, що воно дійсно сьогодні одне з найкращих у нашій державі. І саме головне, що збереглися ті кадри професійних педагогів, воєнних керівників, які сьогодні займаються вихованням дітей. Ліцей для нашої родини – унікальний навчальний заклад, тому що практично вивів люди нашого меншого хлопчика. 10 років минуло, а я коли щоразу приходжу сюди, приходжу додому. І дуже приємно те, що і керівництво ліцею, і батьківський комітет, взагалі батьки всі, і сьогоднішні ліцеїсти, ті, що закінчили, вони всі обожнюють цей навчальний заклад, і дай Боже, щоб він існував ще не тільки 10 років, а ще й помножити на 10 і так далі. Сумський кадетський корпус був заснований зусиллями відомого мецената і почесного громадянина Івана Герасимовича Харитоненка наприкінці 19-го, початку 20-го століття. І хоч до урочистого відкриття кадетського корпусу 26 вересня 1902 року Харитоненко-старший не дожив, батьківську мрію реалізував син Павло. Харитоненки передали безкоштовно військовому відомству 50 десятин землі, це майже 55 гектарів, і 500 тисяч карбованців на будівництво корпусу, де б жили і навчались 500 кадетів. Мені хочеться подякувати тим офіцерам, ветеранам, світлим головам, які свого часу не дали можливості розрушити такий величезний комплекс і відновити колись існуючий ще кадетський корпус. Круглий стіл за темою «Підготовка юнаків до державної служби від ідеї до життя» присвячений 10-річчю діяльності кадетського корпусу і збирає усіх небайдужих до долі закладу. І нам було дуже принципово, коли ми робили перший випуск, подивитись, як же розподіляться наші випускники. І коли ми побачили, що 70% вступили в вищі навчальні заклади силових структур, оце була відповідь тим скептикам. Головна ж тема – збереження кадетського корпусу. Звернутися до керівництва держави, Верховної Ради,
Кабінету міністрів з проханням розглянути можливість функціонування в Сумах повного циклу військової освіти. Кадетський корпус, вище військове училище. Для того, щоб заклад наш функціював нормально, існував, от повірте мені, як військовій людині, цей заклад повинен бути в силовій структурі. На зібранні з нагоди 10-річного ювілею – вітання і подарунки. Я вас поздравляю 10-літтям настоящих бойців. Юрій Іванович, вас поздравляю 10-літтям, ваш колектив, ваш офіцер усіх. І саме головне, ви робите добру справу. Дякую. А для того, щоб для того, що я назвав погане слово, конце того року не є. І я в церкві родився, і так случилось в моїй житті. Имею третій орден Святого Володимира на Україні за встановлення 162 церкви на Смущині. Тому я даю тебе саму прекрасну посвящену ікону. Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, Володимир Спасьонов, АТВ. Тож про кадетство в студії ми сьогодні говоримо з нашим гостем, з президентом Всеукраїнської асоціації «Кадетська співдружність» Солодким Романом. Пане Романе, добрий день. Моє вітання. Да, в студії хочеться дізнатися, наскільки популярний такий рух в Україні, скільки сьогодні закладів, подібних до нашого кадетського корпусу, функціонує. Ну, на сьогоднішній день в Україні знаходиться около 19 ліцеїв з усиленою фізичною і воєнною підготовкою. Один із таких ліцеїв – це кадетський корпус імені Харитоненка в місті Суми. Що стосується, наскільки популярне це движення, ну, я скажу так, що це движення существує достатньо давно, з моменту образування суворовських воєнних училищ, і в этом движении участвуют выпускники суворовских училищ и военных лицеев. Безусловно, не все имеют возможность физически это делать, но большая часть в этом движении участвует каким-то образом в большей или меньшей, ну, скажем, мере. Чи є статистика, скільки сьогодні дітей, майбутніх захисників вітчизни, навчаються в подібних закладах, ну, загалом по Україні? Я не могу сказать точные цифры, но я думаю, что ориентировочно это несколько, как минимум несколько тисяч. Ну, в год. Щороку, так? Да, да. Ну, от наші сьогодні кадетці вже 10, ювілейна дата. Це серйозна дата. Да, це потужна дата. І все-таки от на рівні інших, як виглядає сумський заклад? Яку оцінку можете дати їм? Ну, скажу чесно і откровенно, що Сумський ліцей достатньо хороший ліцей. Як я вже сказав, що в Україні існує 19 ліцеїв. Скажем, безусловно, у каждого своя история, у каждого, скажем, своя территориальная какая-то есть, ну, особенность какая-то. Mm-hmm. Это тоже немаловажно. И разное количество детей учатся в этих лицеях. Но я скажу так, что Сумской лицей, я думаю, считаю, что это настоящий кадетский корпус. То есть там существует, что самое главное, это дух, это история, которая есть у данного заведения, и это та атмосфера, которая создана офицерским составом, всем коллективом, то есть это преподаватели, да, собственно говоря, все, кто создал ту атмосферу для детей, чтобы они чувствовали себя комфортно и получали те знания, которые необходимы для будущих защитников нашей страны, для государственников, потому что по здоровью, по каким-то другим причинам не все смогут быть военными. Но это не значит, что они не смогут приносить пользу нашему отечеству в каких-то других местах. Головне, вони отримують базу. Якісну базу для самостійності. Звісно, це стержень для будь-якого чоловіка, що найголовніше. Ну, ви знаєте, а як, що оцінити матеріальну базу? Ну, що маємо, як виглядаємо? Матеріальна база, на мій взгляд, достатньо неплохая. Но скажу тоже откровенно, что всегда нужно работать над улучшением, модернизацией, никогда не останавливаться. Uh-huh. Потому что, скажем, то, что сегодня новое, завтра это уже, скажем, нуждается в каком-то ремонте или, ну, в каком-то внимании. Потому что ребята тренируются, если мы говорим о спорте, uh-huh. это постоянная эксплуатация, это, скажем, учебники, то есть, ну и так далее, и так далее. Поэтому это тот процесс, который требует постоянного финансирования, но в данном случае, это касается всех лицеев, очень важно внимание местных властей. Вот, это важно тех министерств, которые, скажем, патронируют данные заведения. Это, скажем, Министерство обороны
Київський ліцей і морський ліцей в Одесі, Міністерство образування, освіти, в даному случае ми говоримо зараз о Сумах. Вот. Поэтому дуже, безусловно, важне внимание, і воно має бути постійно. А ви сьогодні вже сказали, що в Сумах дійсно кадетський корпус. До речі, деякі політики неодноразово наголошували на цьому і, скажімо так, лобіювали питання про виключення з назви закладу слова «кадетський». Ваше ставлення? Я чітко, твердо убежден в той позиції, что это неправильное и ложное мнение. Я считаю, что тем депутатам, которые делают такие публичные заявления, надо начать с чего? Изучайте историю. Определение «кадет» не является российским термином. Угу. Это термин международный. И кадетские корпуса зародились не в России, то, что нам пытаются навязать, и таким образом, скажем, этот вопрос свести на нет. Первые кадетские корпуса появились в Пруссии, во Франции, и оттуда уже пошли дальше, скажем так, по миру. Ну, на сьогоднішній день, тобто я так, якщо я вас вірно зрозуміла, що кадетський корпус, кадетські рухи, кадетський корпус, зокрема, в Сумах має право на існування. Однозначно, 100%. Небувалий ажіотаж викликав у сумчан приїзд народної артистки Радянського Союзу, героя України Ади Роговцевої. Одна з найвідоміших жінок України, наша землячка і часта гостя у Сумах. Цього разу вона приїхала в рамках фестивалю «Чехов Фест» і до початку вистави встигла поспілкуватися із сумським глядачем. Довгоочікувана мить. Зала муніципальної галереї не в змозі вмістити усіх бажаючих побачити зірку. Її поява викликає бурхливі оплески. Старше покоління знає Аду Роговцеву за ролями у радянському серіалі «Вічний поклик» та фільмах «Овід» і «Салют Марії». Понад 35 років життя вона віддала Київському національному академічному театру російської драми «Лесі Українки». Останні ж 10 років грає в антрепризі і гастролює з концертними програмами. Тепер материнською любов'ю Ада Роговцева зігріває українських солдатів. Акторка відома своєю громадянською позицією і часто навідується на фронт. Пригадує дзвінок до матері одного бійця. Ада, я кажу, чекайте, чекайте, я вас поздравляю. Ну як там мій хлопчик? Я кажу, оце я його зараз гажу по його круглій, такій оксамитовій голові. Здоровий, дякувати Богові, і дуже дбає про своїх хлопчиків, про солдатів. Він дуже-дуже у вас хороший. Чую там схлипування, мовчання, я кажу, алло, алло. Вона каже, нічого, нічого, ви гладьте, гладьте. Чому я туди їжу? Тому що я знаю, що... Щохвилини може мама отримати ту звістку, що вже його немає. Майже година спілкування, розмови про особисте, кіно і театр. Від зустрічі з Адою Роговцевою глядачі у захваті. Переповнюють мої почуття, тому що я не думала, що настільки буде круто. Дійсно була крута зустріч, вона поділилася, Ада Роговцева поділилася своїм досвідом. І дійсно для себе я взяла дещо. Цікаво було. Я колись приходив в її сім'ю і вчив її сина грати на фортепіано в студентські роки. Вони мене не відпускали, поки не покормлять. Це було так 2 роки, тричі на тиждень. Жвава, виважена. Ну і я дуже радий, що вона така патріотка України. І це дуже багато робить для нашої землі і для становлення України. А шипкінці запрошують сумчан відпочити та забути про усі свої негаразди. Зробити це можна, переглянувши комедію «Положень. Смішні гроші» за п'єсою відомого англійського драматурга і актора Рея Куні. І це лише один із сюрпризів. Вперше в історії театру світ побачить одразу 2 прем'єри – на малій та великій сцені. У їх творчому багажі є сучасні перформанси, фестивальні та експериментальні вистави. Тепер, вирішили щепкінці, настав час якісної комедії. За основу взяли п'єсу Рея Куні «Смішні гроші». Що це? Гроші? Бабло? Капуста? Лаве? 1 750 000! 1 750 000? 1000 фунтів стерлінгів! 35 тисяч патриців по 50 фунтів кожен! На постановку вистави запросили молодого режисера з Житомира, сучасного майстра комедії Петра Авраменка. Він закінчив Національний університет театру і кіно імені Карпенка Карого, навчався у заслуженого діяча мистецтв України Костянтина Дубініна. 6 років Петро ставить вистави у різних театрах України. Сьогодні ділиться першими враженнями від співпраці з сумчанами.
Захоплений театром, наскільки він функціонує, і наскільки я дивлюся цю виставу і глядачі репертуаром. Так що це вперше. У мене таке приємне знайомство з колективом. Що про виставу? Скажу одне, це комедія, це має бути весело. Це, знаєте, кажуть, там катарсис, очищення через сльози. Ми надіємося, що це буде очищення, сльози будуть через сміх. Так що приходьте. Запрошую всіх переглянути з нами виставу до Дня театру. 24-25, 18 годині ми чекаємо. А вже 29 березня прем'єра на малій сцені. Якщо на велику ми готуємо роботу англійського режисера, то тут польський мрожик. Вистава називається «Танго». Це робота буде режисера-постановника нашого, також відомого сумським глядачам. Естафету головного режисера театру Антона Меженіна, який наприкінці січня поставив виставу «Відключені», підхоплює Роман Козак. Його танго – це класика світового абсурду, відтак і ця прем'єра обіцяє бути захоплюючою. Як говорить самі щепкінці, сцена мала, успіх великий. Всі ці подарунки колектив готує сумчанам до Міжнародного дня театру, який святкують 27 березня. Хотілося б всіх шанувальників театрального мистецтва привітати з цим дійсно чудовим святом. Ми до нього готуємося, готуємося ретельно. Перше. Я впевнено про це кажу в історії театру Щепкіна, в сумській театральній історії, коли одночасно виходить дві прем'єри. На цей час ми маємо вже такі можливості. У нас є мала сцена, у нас є велика сцена, у нас є великий потужний колектив, який може осягнути такі задачі. Щепкінці не припиняють рухатися вперед, а головне – дивувати улюбленого глядача. Дві різні за жанрами вистави об'єднує історія про стосунки людей, тема, яка ніколи не втратить актуальності. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Що ж, план дій на вихідні є. Не сумуйте. Та головне, не забудьте в ніч з 24 на 25 перевести годинники на годину вперед. І якщо у неділю буде йти сніг, то він буде йти вже за літнім часом. На сьогодні все. Побачимось в наступних вихідних.